包子，包子！哦，我辛辛苦苦加班，你就是这样感谢我的？谢了的爸爸，到底干了什么？来的是什么？你冒着火一代。Що? Ви гадаєте, що я робот? Ми не гадаємо, а знаємо. Такої дурні я ще не чув. Це я, пан Крабс. Значить? То мне є нека хвала за то, що радим прековременно, а? Сила любова! То ти гаруєш, леда, що? А ти мені мозок поїдаєш! Безперестанку прискіпуєш! Батя! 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 Ти що з вусами зробив? Хоми! Хоми! Ручка! Хоми! Ручка! Гов, друже, вона моя. Поверни мені. Що? Ні. Повзи в свою нору, скелетику. Швидко, вдавай мертвого. Боюся, доведеться забрати її в тебе. Ти що з вусами зробив? Зв'язав прямим вузлом. Бауці! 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 Ну ти фаєр, йолоп! Зізнавайся, що іще накоїв! Я цілодобово гарую! І це твоя дяка! Сила любова! Так, я втомлюю, а ти мені мозок поїдаєш, безперестанку прискіпуєш. Бауці, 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 скиньте їх за мене, бауці, міле погані, скиньте бауки, убийте бауки, скиньте їх за мене, убий бауки. Ти що з вусами зробив? Це паюк, паюк! Ну ти фаєр, йолоп, зізнавайся, що іще накоїв. Боюся, доведеться забрати її в тебе. Ага, маєш армію, так? Лише армію живих мерців. Я цілодобово гарую. І це твоя дяка. Сила любова! Так, я втомлююсь, а ти мені мозок поїдаєш, безперестанку прискіпуєш. Досить! Нам всім уже набрид, Патрік Мен. Але я скоро викрию суперзлочинця. Ну, звісно. Що це ти в біса робиш? Захищаю бікіні-ботом від лиходія. Ну ти фаєр, йолоп, зізнавайся, що іще накоїв.